Привіт всім! Ви на каналі Лана Ді. Англійська мова українською. 23 урок. Пригласний Q. Запам'ятайте, літера Q вживається лише у сполученні з літерою U. І це буква сполучення дає нам звук КВ. Пригласний Z має звук З. Пригадаємо вивчені літери та основні звуки, які вони позначають. Ей, е, бі, б, сі, к, ді, д, і, е, еф, ф, джі, г, ейч, х, ай, і, джей, дж, кей, к, ел, л, ем, м, ен. Н, О, О, Пі, П, К'ю, КВ, Ар, Р, С, С, З, Ті, Т, Ю, А, Ві, В, W, В, X, Кс, Вай, Й, І, З, З. Потренуємось у читанні з вивченими літерами. Квегі – квек, квондем – квод, квік – квіп, квіклі – квік, квіл – квілд, квіт – квілт, сквіб – сквіл, сквірел – квіз, зест – зу, зіпі, зум, зібет, зед, зіпе, зіп. І ще раз. Квегі, квек, квондем, квод, квік, квіп, квіклі, квік, квіл, квід, квіт, квілт, сквіб, сквіл, сквірел, квіз, зест, зу, зіпі, зум, зібет, зед, зіпе, зіп. Запам'ятайте нові слова. Е, сквірел, білка, квіклі, швидко, е, зу, зоопарк, е, зібре, зебра. Потренуємося у читанні з вивченими словами. His squirrel – його білка. His puppy – його цуценя. His kitten – його кошеня. His clock – його годинник. His cap – його кепка. His hat – його капелюх. His cat – його кіт. His bag – його портфель. His dog – його собака. His dad – його тато. His hand – його рука. Her squirrel – її білка. Her cup – її чашка. Her puppy – її цуценя. Her kitten – її кошеня. Her dress – її сукня. Her job – її робота. Her rabbit – її кролення. Her clock – її годинник. Her stick – її палка. Her zebra – її зебра. Her bus – її автобус. My cat – мій кіт. My squirrel – моя білка. My stick – моя палка. My dress – моя сукня. My clock – мій годинник. My cap – моя кепка. My flat – моя квартира. My family – моя родина. My dog – мій собака. My bag – мій портфель. My hand – моя рука. І ще раз. His squirrel – his puppy. His kitten – his clock. His cap –
his hat, his cat, his bag, his dog, his dad, his hand, her squirrel, her cup, her puppy, her kitten, her dress, her job, her rabbit, her clock, her stick, her zebra, her bus. My cat, my squirrel, my stick, my dress, my clock, my cap, my flat, my family, my dog, my bag, my hand. Практикуйтеся у читанні самостійно. Ну, а зараз потренуємося у перекладі. Моє цуценя є у великій коробці. My puppy is in the big box. Його ручка є на маленькій парці. His pen is in the little desk. Її сукня є на великому ліжку. Her dress is on the big bed. Моє яблуко є у великому капелюсі. My apple is in the big hat. У наступному завданні зробіть переклад самостійно і звіртеся. Моя лялька у великій коробці. Зверніть увагу, що в розмовній українській мові ми не вживаємо слово «є», а в українській воно потрібно. Моя лялька у великій коробці. Його кошеня у маленькому автобусі. Її цуценя біля чорного кролиня. Мій годинник на руді лисиці. Ну, а тепер зробимо перевірку. My doll is in the big box. His kitten is in the little bus. Her puppy is at the black rabbit. My clock is on the red fox. Цим уроком ми закінчили плейліст, де вивчали алфавітну назву літер та основні звуки, які вони позначали. З наступного плейлиста ми будемо практично засвоювати набуті знання і знавати багато більше. Я вас вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал «Вчимо англійську українською разом». З вами була Лана Ді. До зустрічі!